острові, на Хортиці, за порогами Дніпра. Там зійшла козацька слава для народного добра. Наст я на старость в Запорозі січовий, ой, да, не раз там до східсонця грали сурми бойові. Тут життя і кров віддали, запорізькі козаки Україну рятували від ворожої руки. За чесність і гідність, за волю, правду і добро боролись вони щохвилини, їхня кров лилася, як вино. Вороги вони долали, чи землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Що говорить вам козак, то крилате, горде слово, чом буває так, що світліше від нього? Козак – це людина, чесна і смілива, найдорожче йому – батьківщина. Козак – це той, хто за освіту, хто любив пісню і молитву. Козаки – борці за волю, за народні щастя і долю. Козак – слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні всюди. Сини моєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава Україні, це гордість наша всенародна.